Програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до часткового розподілу бюджетних коштів міста, направити їх в ті сфери життєдіяльності, де громада бачить найбільш проблемні питання або можливості розвитку, каже начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. В цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. Освіта школярів лікарні – один із проєктів, за який можна буде голосувати цьогоріч. Його авторка Наталія Гринишина розповідає, що разом із колегами хочуть зробити невеличкий клас в приміщенні Хмельницької міської дитячої лікарні для дітей шкільного віку, які перебувають на стаціонарному лікуванні понад місяць. На даний проєкт ми передбачили 150 тисяч. Це організація безпосередньо кімнати, закупівля необхідних матеріалів для проведення цих заходів. І для дозвільєвої сторони також закупівля матеріалів і, відповідно, ще створення мережі інтернету, підведення мережі, закупівля ліцензійних програм до комп'ютера. Автор проєкту «Майданчик для боча» Роман Гурницький каже, що їхній з колегами задум спрямований на різні вікові групи – від дітей до людей старшого віку. Боча – це спортивна рухлива гра за допомогою кидання певної кількості металевих кульок. Майданчик планують облаштувати на території стадіону спортивно-культурного центру. Ми склали певний бюджет. Орієнтовний майданчик буде коштувати десь приблизно 95 тисяч гривень, якщо це буде із лавочками облаштовано по всім тим вимогам, які якби є. У минулому році в рамках бюджету участі з кількістю голосів 994 проєкт «Активне дитинство. Здорова нація» виграв 100 тисяч гривень. За отримані кошти облаштували дитячий спортивний зал у Хмельницькому дошкільному навчальному закладі номер 32, розповідає автор проєкту Валентина Богачук. Завдяки цьому проєкту ми на сьогоднішній день маємо можливість з нашими дітками займатися такими новими, цікавими, різними спортивними приладдями, де діти отримують масу задоволення, де дітям дуже цікаво. Зал обладнали за місяць, придбали сенсорні доріжки, масажні килимки, сухий басейн, різноманітні сенсорні м'ячі та інші приладдя для занять, додає Валентина Богачук. За словами начальника управління економіки Хмельницької міськради Оксани Новодон, цьогорічних проєктів надійшло 102, комісія до голосування обрала 28. Кошти з бюджету розділятимуть за напрямками всіх галузей. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Голосування триватиме з 8 по 22 листопада, додає Оксана Новодон. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.